Продукція Літинського м'ясокомбінату – це вже своєрідний бренд, який особливої реклами не потребує. Однак і для нього двері європейського ринку міцно закриті. Там готові брати лише високоякісну сировину. Вони хочуть тільки сиру продукти, тобто м'ясо заморожене в їхньому форматі, розділене, значить, без кості м'ясо. А готову продукцію їм держава забороняє. Чому забороняє держава? Тому що захищає своїх виробників. Керівник спеціально створеної агенції із залучення та підтримки іноземних інвестицій вважає таку позицію європейців до українських товарів тимчасовою. Поки що сировина, але ну, що ви хочете? Все нараз. Ну, це українське, все нараз. О, революція була, 3 роки, давайте, Європа. Ну, ви хочете результат і треба працювати над результатами. Відтак, наші підприємства активно шукають споживачів на ринках Азії та Сходу. Там якістю і ціною вінницьких виробників м'ясної продукції задоволені. Появляється другий ринок, це Схід. Значить, це Єгипет, Ірак, Китай, значить, ну і багато других країн, Азербайджан, Турція, Казахстан, які сьогодні хочуть нашої продукції. Однак розвиток суттєво стримують низький внутрішній попит та дорогі кредитні ресурси. Крім того, тваринництво залишається капіталоємкою галузю і відроджується занадто повільно. Якщо брати по поголів'ю ВРХ, то приватний сектор нарощує поголів'я. От, зменшилась кількість поголів'я в сільськогосподарських товаровиробників. А якщо брати по свинопоголів'ю, то тут ситуація навпаки. В сільськогосподарських поголів'я залишається, ну там дещо зменшилось, але в основному це приватний сектор зменшує поголів'я. Підливають масло в вогонь м'ясні монополісти. Так раптово зросли ціни на курятину, яка є сировиною для переробних підприємств. Урожайність не впала. Практично урожайність прошлого року там така сама. Мотивують там підняттям зарплати. Та скільки зарплата? Зарплата в собівартості продукції складає, ну, грубо говоря, 3-4%. Не може так піднятися. Сьогодні курка піднялася в ціновій політиці, ну, грубо на 40% вже. Коментувати причини здорожчання курятини один із директорів компанії «Миронівський хлібопродукт» відмовився. Тому слово за монопольним комітетом, який чомусь також взяв паузу. Тетяна Матякубова, Олександр Цихмістер, ТНВ.